Навіть ювілейний привід для відпочинку, адже тут працюють для непрацюючих. Довгоочікуваний запис у трудовій – рожева мрія цільової аудиторії газети. До того ж, потрібно не тільки запропонувати ту чи іншу вакансію, а й проконсультувати. Ми даємо полезні совети, у нас є рубрики «Постоянний азбука трудоустройства», як взагалі працювати з об'явленнями, як краще позвонити, ну і так далі. Всі ці питання, звісно ж, ми освіщаємо. Колектив невеликий, задачі масштабні. Одні відповідають за змістове наповнення, інші – за зовнішню привабливість чергового номера. Стараюсь, щоб газета виглядала красиво, презентабельно і на хорошому рівні. Тисячі дніпропетровців у пошуках роботи. Тож підібрати свіжі вакансії – першочергова задача. Та що за день народження без привітань? Хотілося б продовжувати в такому ж темпі, набирати все більше і більше скорості в роботі, щоб виростали, росли. Газетярами побували, як народжується номер, побачили. Тож після повернення на студію почали писати чергову статтю. Ой, вибачте, сюжет. Олена Гречко, Владислав Комишин, «Деталі».